Зазвичай на високих підборах з ретельно укладеною зачіскою та макіяжем. Сьогодні ж у теплому спортивному костюмі та кросівках. Так зручніше. Приходити щодня в порожній клас та проводити уроки на самоті для вчительки незвично, але цього потребує ситуація. Мой школьный день начинается, как обычно, в 8:30 я прихожу. У меня есть расписание моих уроков. По расписанию я вхожу в Zoom и регистрирую свой урок. От приглашения отсылаю в группу Viber. Мне нужен телефон. Для работы нужен компьютер, интернет и нужен телефон. Звикати до нового формату багатьом педагогам було складно, насамперед психологічно, адже під час роботи у класі вчитель бачить очі школярів, швидше може налагодити комунікацію та визначити, чи зрозуміли учні тему. Та й досвід дистанційного навчання до карантину мали не всі педагоги. Во-первых, тяжело действительно видеть себя все время перед собой. То есть обычно ты опираешься на глаза детей. Когда ты говоришь, ты видишь их отклик в глазах, ты видишь, как они сопереживают, это дает силы. А ще важко було розібратися з відповідними онлайн-ресурсами і сервісами для навчання. На це пішло чимало часу. Досить багато часу ми витратили саме на пошук оптимальних засобів навчання, методів. І хочу сказати, що зрештою нам все ж таки вдалося вивчити ці засоби і використати їх для навчання, але сам пошук тривав досить довго. І налаштування, технічні якісь труднощі, проблеми, які виникали. Проте, незважаючи на це, нам все ж таки вдалося опанувати ці технології. На жаль, в Україні досі не існує стандартного протоколу дистанційної освіти. Кожен вчитель самотужки за власною методикою складає план онлайн-уроків. Звісно, багато хто не був готовий до таких експериментів. Не готовий з точки зору того, що ну, немає нормального функціоналу для цього. Каждый учитель должен сам там на свое вот какое-то там мнение подыскивать платформу, кто-то делает это так, кто-то так. Нету протоколов, как это делать, кто-то это вообще просто перепиской в Вайбере. Суспільство не стало чекати, поки вчителі-першопрохідці адаптуються до нововведень. Із різних боків на них посипалися звинувачення. То матеріал викладають не так, як слід, то помилок припускаються занадто багато. Первая неделя, там было в 6 или 7 уроках найдено ошибки, мы же ввели редактуру, и с тех пор, в общем-то, таких, как говорится, прилетов-то и не было. То есть проблема с этими ошибками, это проблема не учительская, это проблема того, что такую махину развернуть и сделать полностью вот все идеально, это в такие сроки, это реально сложно. До того ж, перевірка домашніх робіт в електронному форматі – це дуже енергозатратно. Спробуйте розібратися в інтернет-прізвищах, нікнеймах та почерках на не дуже якісних зображеннях. Голова йде обертом. Вчителям зараз надсилається на перевірку досить велика кількість робіт. І вони в електронному форматі. Їх усі необхідно перевірити. І через це, звичайно, виникають ось такі проблеми. І вчитель не завжди може перевірити, тому що з одного боку не всі учні підписують роботи своїми іменами та справжніми прізвищами. І якщо учні старших класів вже можуть нести відповідальність за своє навчання, мають мотивацію і розуміють, що це їм насправді потрібно, малеча дистанційка дається важко. Тому педагоги виступають і вихователями, і психологами водночас. Для детей вообще норма внимания, которого они могут уделять какому-то материалу, это 20-30 минут, не более. К тому же у детей еще не сформировано абстрактное мышление. Они не могут просто смотреть и у себя там в голове все это представлять. Им нужно это видеть. Погоджуються з психологами і вчителі. Маленьким учням справді важче засвоювати матеріал у онлайн-форматі. Більше працюють і повторюють колись вже пройдене батьки, ніж діти. Якщо це маленька дитина, вона, звичайно ж, не може сама себе і мотивувати, і організувати до роботи. Їй потрібна допомога дорослої людини. Оскільки вчитель не володіє всіма можливостями через ось такий дистанційний зв'язок, то тут допомагати повинні і батьки.
і всі в один голос стверджують, що традиційного навчання ніщо не замінить. Живе спілкування найбільше підходить для багатьох учнів і вчителів. Але набути досвід піде лише на користь і, можливо, знадобиться у майбутньому. И сейчас такой как волшебный пинок вот этот карантин дал. Мы только вчера общались, вот лично вчера общался в Министерстве образования с исполняющей обязанности министра. Она, ну, есть четкое понимание в министерстве, что мы не, так сказать, выдохнем облегченно после окончания карантина, а мы будем дальше развивать и вот эту контентную часть, сервисная часть и контентная. Вот сервисную часть на себя Мінцифра берет, сейчас создается проектный офис. А поки карантин – це справжній лакмусовий папірець, який здатен показати справжній рівень української системи освіти, яка не завжди готова до екстремальних викликів сучасності.